посольством Сполучених Штатів Америки в Києві щойно офіційно підняли прапори. Це означає, що дипломатичне відомство відновило свою роботу. Все це бачив Василь Саф'янюк. Він з нами виходить на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Василю. Отже, виходить, посольство американське в Києві запрацювало. Вітаю, Олено. Справді, посольство Сполучених Штатів Америки в Києві тепер вже офіційно працює. Урочисто церемонія підняття державного прапору США відбулася рівно о 20-й. І, як бачите, вже тут за моїми плечима, за огорожею будівлі, видно, як головний прапор Сполучених Штатів Америки знову на центральному флагштоці. Відбулося це, ще раз кажу, о 20-й за Києвом. Додам, що загалом працівники посольства Сполучених Штатів Америки почали повертатися до Києва ще рівно 10 днів тому, 8 травня. Тоді ж і повернулася і тимчасова повірена Крістіна Квін, і було повідомлено, що до кінця травня повернуться і інші представники дипломатичної місії до столиці України. Також нагадаю, що на початку бойових повномасштабного вторгнення посольство Сполучених Штатів Америки, як і дипломатичні представники інших країн, залишили столицю України, ну а повертатися почали наприкінці березня. Першим повернулися представники Словенії, ну а зараз загалом вже на кінець, на середину травня, вже майже 30 дипломатичних місій повернулося до столиці України. Ось така інформація на цю хвилину. Олена. Я вам дякую, Василю. Це був Василь Саф'янюк. Щойно він повідомив, що над приміщенням посольства Сполучених Штатів в Україні у Києві вже піднявся прапор США. І це означає, що дипломатичне відомство у Києві запрацювало офіційно.